У Миколаївській області за останню добу не зафіксовано нових випадків захворювання на COVID-19. Та чи дотримуються карантинних обмежень продавці ринків – дивіться далі. Добрий вечір, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Станом на 28 квітня у Миколаївській області не зареєстровано нових захворювань на COVID-19. Всього захворілих 116 людей. 5 одужали. Лідером, так сказати, в нас залишається Доменівський район, там 51 особа, місто Вознесенський та Вознесенський район 39 осіб, місто Миколаїв 10 осіб, місто Южноукраїнськ 1 особа, місто Первомайськ та Арбузинський район по 5 осіб. Новоодеський, Казанківський та Снігурівський райони мають по одній особі, та Врадівський район – 2 особи. Станом на сьогодні померло 2 особи, а також ми вже маємо 5 одужавших. Це 2 особи з Первомайського району та 3 особи безпосередньо з міста Миколаєва. Міністерство охорони здоров'я розробило постанову, яка передбачає відновлення роботи агропродовольчих ринків. Завтра, 29 квітня, документ винесуть на розгляд Кабміну. Проте сьогодні заборона на роботу ринків ще діє. Чи дотримуються карантинних обмежень миколаївські підприємці, дізнавались наші кореспонденти. Центральний ринок. Більшість торговельних точок закриті. Проте поміж пустими рядами є продавці, які продовжують роботу. Побачивши журналістів, покидають робочі місця або закривають прилавки. А розкажете, чим займаєтесь? Ні, не працюємо. Мене не було здесь, тому що вони одні на одному лежать, дівчата, вони мнуться. Це ж за що це гроші оплачено просто. Я просто прихожу підмести здесь, вот убрати. Все, я тільки прийшов недавно. Сергій Климович до початку карантину займався ремонтом та продажем мобільних телефонів. Орендує місце на ринку. Торгівлю зупинив, каже, зазнає збитків. От супермаркети відкриті, допустимо. Ось супермаркети відкриті, припустимо. Ринки не працюють. Ринки – це повітря чисте. Якщо дотримуватися правил, то це буде не гірше, ніж в супермаркеті. Люди просто не виживуть в такій ситуації. Продає садово-паркове знаряддя Сергій. Чоловік сплачує оренду – 2 тисячі гривень за склад та 3 тисячі за павільйон. Тому, каже, вимушений виходити на роботу. Прибутків майже немає. Вистачає тільки на їжу і оплатити оренду. По-іншому не виходить. Зараз саме сезон, а люди не можуть це все купити. Попит великий, і люди вдячні за те, що ось це з'являється. На прилавках переважно продають овочі та фрукти, розсаду, речі побутового вжитку. Покупців небагато. Житель Миколаєва Сергій Альошин впевнений, відкривати ринки зарано. Каже, треба перечекати карантин. Я вважаю, відкривати ринки – це самогубство. Звідки почалася епідемія? З ринку. В Ухані був рибний ринок. З того все почалося. Відкривати ринок – це те ж саме, як на Пасху відкривати церкви. Це буде багато людей, це буде всплеск буквально 2-3 дні. Іншої думки Олексій Стенюх. Відкрити вже пора. І розсаду люди хочуть купити, і все хочуть купити. І портиться товар, і все, викидують, говорять. Треба викидувати, а що робити? В постанові Міністерства охорони здоров'я, яка передбачає відновлення роботи ринків, передбачено алгоритм санітарного контролю. Допуск працівників, продавців та відвідувачів ринку виключно за наявності вдягнутої медичної маски, у тому числі виготовленої самостійно, або респіратора. Друге – проходження безконтактного температурного скринінгу. Наявність на кожному вході або в'їзді на територію ринку диспенсерів з антисептиком. Кількість відвідувачів, які одночасно перебувають на території ринку, не повинна перевищувати кількості з розрахунку один покупець на 10 метрів квадратних торговельної площі ринку. Для продавців також відстань між робочими місцями продавців не менше 3 метрів. Виконуючи обов'язки головного державного санітарного лікаря Миколаївської області Володимир Клочко говорить, миколаївці мають дотримуватися усіх рекомендацій Міністерства охорони здоров'я, аби не допустити поширення коронавірусу. Вже планується, є документ, що з 29 числа продовольча група товарів буде відкриватися. Тому я закликаю всіх людей дбайливо ставитися до себе, дотримуватися тих правил, які рекомендовані, дистанції, маскового режиму тощо. Ви самі розумієте, що будь-яке скупчення народу призведе до можливої ситуації ускладнення. Загалом на території Миколаєва 19 ринків.
Світлана Кльосова, Сергій Куропятник, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Більше новин о 19:00. Побачимось.